Гірш називається «Щось всередині». До серця голка соняхи пришила, а яблука упала коло ніг. Дивлюсь на поле, і селена сила любові постає з думок моїх. Волошки, буряки чи просто маки. Як добре, коли час є для думок. І небо, що без запаху і смаку, спливає за вікном, немов струмок. Він тільки те й робив, що гроші підсчитав, але де він не робив, ходив усіх прохав. Я знаю тепер, що то абсолютно не моє діло. Де ти? Що ти і з ким ти, милий? І нехай поки ще дуже болить тіло, я вірю, знаєш, я сильно вірю. Скоро відпустить, переболить. А ти просто будь, чуєш? Будь щасливим. Позвала цілий світ заповнять. Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли, і стали рожевого ранку чекать, і в райдугу барвів життя вбирать. І марили айстри в розкішнім півсні, про трави шовкове, про сонячні дні, і в мріях вижала сім казка ясна, де квітені в'януть, де вічна весна. Ти знову посміхнешся недоречно, і знов загубиш віру на момент. Усе на світі вогне небезпечно, і кожен, мов самотній диригент. Ти знов мене згадаєш передчасно, і зрозумієш, це уже дарма. Готуй же, кишеньковий вогнегасник. Пюпітр є, оркестру вже нема. Мій настрій залежить від дивного дива. Сьогодні свічусь я, а завтра вразлива. Я плачу, сміюсь, я бажаю, не хочу. Поглянь мої світлі глибокі очі. Там все. Там початок, кінець та безодня. Я створена бути повітрям сьогодні, а завтра – зорею, а в ніч – я краплинка, що зранку сльозою зійде із хмаринки. Я небо високе, я море глибоке, я радість та щастя твоє синьооке. Мінлива, відкрита, жива, загадкова. В житті лиш кохання для мене основа. Ти просто йдеш і дихаєш весною. Так, вона прийшла. Нарешті! Чути тисячі голосів, що вимовляють це слово. Весна, і життя прокидається, і починає квітнути сонце твоєї усмішки. Ти прекрасна, бо ти весна, і все, що бачиш, оживає під поглядом твоїх зелених сапфірових очей. Донька чорного 86-го та червоного мавзолея, сухого закону та вбивства геїв. Я донька хаосу і байдужості, страху та забуття. Хірурги скальпелями і молотками виводили мене на криву життя. Я донька ідентичності і поетичності, Голокосту і каяття. Я донька далекобійника, і в країну мрій нема вороття. Я донька далеко, бий і тут мене життя. В общем, мы посовещались, и я вам скажу, что Надежда Черенчук выиграла сегодня, так что поздравляю. Побачив я зірку, що в небі літала,
хотів їй співати. Вона вже сховалася кла, яка зникла у диких кущах. Лиш декілька іскор залишив в очах. Іскорки срібла зарив я під дубом. Повернеться зірка, а ми вже не будемо, нас вже не буде, о, марна пихатість. Побачив я зірку, хотів їй співати про струмок, про траву та про ліс. Ще й про смерть, з ней неможливо домовитись. Про тепло, зраду та почуття, про всіх людей, яких прихистила планета ця. На зоряній станції дзвенять вагони, пан Кеплер записав в небо закони. Секрети, які потягнули на спинах, він розпізнав у всесвітних тканинах.